Холодні, бездушні та ще й расисти. Дружина принца Гаррі розповіла про свої враження від членів королівської родини. Меган Маркл дала відверте інтерв'ю знаменитій журналістці Опрі Вінфрі. Якими сенсаційними подробицями поділилася герцогиня та чим це загрожує монаршій сім'ї, розповість Світлана Чернецька. Це вперше після одруження з принцем Меган Маркл розповіла, що насправді означає стати членом королівської родини. Уже наступного дня після весілля в неї забрали паспорт, посвідчення водія та банківські картки. Їй не можна було зустрічатися з друзями. І якось вона цілий місяць не виходила з палацу. Це пояснювали оберіганням колишньої акторки від надмірної уваги таблоїдів. Мені було дуже соромно зізнатися, особливо Гаррі, бо знаю, яку важку втрату він пережив. Але я розуміла, коли не розповім, тоді точно це зроблю. Я просто не хотіла більше жити. Це була дуже чітка, реальна і страшна нав'язлива думка. Із думками про суїцид Меган звернулася по допомогу, але кілька високих осіб королівського двору повідомили, що в лікарню їй не можна. Мовляв, надто погана слава для палацу. Обурило герцогиню й те, що її сину не мали наміру давати звання принца та відповідну охорону. А ще розмови про колір шкіри первістка. Коли я була вагітна, кілька членів королівської родини висловили занепокоєння тим, наскільки темною буде шкіра дитини. Хто таке запитував, що? Це була розмова з тобою? Із Гаррі. Про те, чи темною буде дитина? І про те, що це означатиме та як відгукнеться. Це була двогодинна передача. Спочатку Меган виливала душу, потім до неї приєднався принц Гаррі та підтвердив усе сказане дружиною. Мовляв, найбільше болить те, що його сім'я так ніколи й не стала на захист Меган проти расизму преси. А батько, принц Чарльз, у певний момент взагалі перестав відповідати на його дзвінки. Усе це змусило подружжя переїхати до Штатів та відмовитися від виконання королівських обов'язків. Отже, якщо я запитаю, чому ви покинули Велику Британію, то найпростіша відповідь – недостатня підтримка та брак розуміння. Хочу прояснити, це було для того, щоб утекти від британської преси, бо вона всюди, чи тому, що ви не мали достатньої підтримки від сім'ї? Це було і те, і інше. Водночас і Гаррі, і Меган наполягають, що сама королева їх завжди підтримувала, та вони й зараз чудово спілкуються. Тим не менше, ця програма – найбільший удар по Букінгемському палацу за останні роки. Загалом у інтерв'ю було більше відкриттів і зізнань, ніж очікувалося. І найбільше мене вразило розуміння, якою нещасливою була Меган. Не думаю, що хтось із нас догадувався, як постраждало її психічне здоров'я. Це інтерв'ю може дуже сильно нашкодити королівській родині, особливо расистські коментарі. Також герцоги вперше зізналися, чекають на народження донечки та вірять, що стосунки з батьком і братом принца Гаррі налагодити удасться. Інтерв'ю Меган і Гаррі викликало справжній фурор на батьківщині принца. Його обговорюють на вулицях, уривки, цитують у газетах та на телебаченні. Чимало людей закликали відкласти трансляцію розмови через здоров'я дідуся Гаррі. 99-річний принц Філіп уже майже 3 тижні, як у лікарні. За традицією, чекати коментарів від Букінгемського палацу не доводиться. Зазвичай королівська сім'я ігнорує особисті нападки та чекає, коли буря стихне. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».